Про фінансування проєктів в області, можливе розширення торговельних відносин та Дні Грузії у Тернополі йшлося на зустрічі керівництва краю з надзвичайним та повноважним послом Грузії в Україні Михаїлом Уклебою. Україна займає 5-те місце серед країн, з якими Грузія має торговельні відносини. Також щорічно 142 тисячі українців відвідують Грузію, а більш як 40 тисяч грузинів приїжджають відпочивати до нас. Делегати зауважили, що налагодження співпраці з Україною, а зокрема з Тернопільщиною, наразі є одним із пріоритетних напрямків роботи. І у нас от в прошлому году товарооборот составив 515 мільйонів доларів, з них 455 мільйонів – це ваш експорт в Грузію. Так що 455 мільйонів, я думаю, для України це серйозна цифра, і, звісно, і для Грузії це теж солідний імпорт. На делегатів Тернопільщина справила враження інвестиційно привабливого регіону. Тому керівництву краю запропонували можливе фінансування найбільш перспективного проекту. Дуже важливо, що Тернопіль і Батумі – це побратимські партнерські міста. І, звісно, ми зараз повинні зробити так, щоб, якщо міста побратимі партнери, то область і Аджарія, само собою, значить, повинні бути. Тому давайте в ближайшее время, пожалуйста, хотите, ви пришлите нам проект, который для вас самый симпатичный проект, который вы считаете, что более такой, это пришлите, мы пошлем Аджарію и обязательно поработаем над подписанием этого документа. Зважаючи на великий відсоток студентства у місті, Михаїл Уклеба запропонував долучитися до проведення інвестиційного форуму в Тернополі та особисто провести лекцію для студентів. Я можу і лекцію, в наступний раз, коли я приїду, можу, так як у вас це найбільше багатство. 50 тисяч, ви сказали, студенти, так? Да? Ну, для міста, представляєте, яке багатство. Звернули увагу також на виробничі потужності Тернопільського краю. Зокрема, на те, що в цілій Україні лише Львівщина та Тернопільщина мають заводи на кшталт «Себортнетце». Розглянули й потенційні можливості області як експортера спиртової сировини та продукції. В Тернопільську область відбувся певний притік інвестицій, інвестиційного потенціалу. Зокрема, ми якраз приїхали через два тижні після підписання угоди про купівлю-продаж підприємством Сумітому, об'єктивно, на території Тернопільської області один з найбільш потужних є потенціалів в частині переробки безпосередньо сировини на спирт. Зокрема, йдеться про щонайменше 10 заводів, котрі потенційно можуть працювати на експорт в питаннях збуту і є зацікавлені в питаннях збуту спирту, зокрема, в Грузії. Для детальнішого налагодження партнерства між Тернопільщиною та Грузією керівництво області запросило грузинських делегатів на Дні Європи, які відбудуться у травні 2016 року. Ми будемо зацікавлені в можливості проведення Днів Європи. Ми плануємо проведення Днів Європи в Тернополі. Одночасно хотіли б розглянути можливість презентації в Тернопільській області Грузії. Обидві сторони для поглиблення відносин між країнами пообіцяли також попрацювати над можливим проведенням Днів Грузії у Тернополі.